Четвер, 14 січня. На НІСТВ програма «Об'єктив сьогодні». В студії Аліса Малікадемян. Вітаю. І спочатку стисло головні теми випуску. Перший сніг, день другий. Миколаївці радіють прийдешній зимі та викладають фото та відео у соцмережі. Усі служби долають наслідки негоди цілодобово. Знизити ціни на газ. Це рішення підготовлено, враховуючи соціальну напругу в громаді. Депутати Первомайської міської ради звернулися до урядовців з вимогою переглянути тарифи на блакитне паливо. Лист звернення направили до президента та голови Верховної ради. Та ще дрівки просто неба. Миколаївські пластуни прокрокували головною вулицею обласного центру до площі Соборної. Там під ялинкою защедрували містянам. Зимові розваги містян та посилені чергування комунальників. Поки миколаївці радіють снігу та викладають фото та відео в соцмережі, всі служби долають наслідки негоди цілодобово. Чи комфортно почувають себе на дорогах водії, а пішоходи на тротуарах – далі у сюжеті. Миколаївщина, 14 січня. Схоже, зима згадала про своє призначення та під старий новий рік регіон засипало снігом. А після температурних рекордів нетипової для зими теплої погоди стовпчики термометрів поповзли донизу. Опади не вщухали протягом декількох годин і припинилися вчора в обід. КП «ЛУ Автодоріг» вивело на дороги свою техніку. На чергуванні знаходилось 22 одиниці спеціалізованих машин, використано понад 73 тони солі. Прекрасно, видите, йдемо же, все якби красиво. Вам нравится, да? Ну, во всяком случае, где хожу, да. К сожалению, кое-где скользко. Вот, я не ощущаю, что посыпано. Хотелось бы, чтобы больше сыпали. Все хорошо. Правда, я сегодня сам упал разок. Ну, это... Сочувствуємо. Та нічого, все нормально. Додалося роботи і рятувальникам. Із кюветів та проблемних ділянок доріг витягали застряглі машини. Рятувальники на спеціальних автомобілях підвищеної прохідності аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області здійснювали моніторинг автошляхів у Київському та Одеському напрямках. У Первомайську місцеві водії показали справжній дріфт на засніженій дорозі. Тікай, бо щас жовтий тебе поцілує. Во. І якщо водії не зовсім зраділи снігу, то радощів та захвату малечі немає меж. Подіставали з-за кромів запилені санчата та плюшки і повиходили на імпровізовані гірки до найближчих парків. Поїхали! Тішаться снігу і тваринки. Тож миколаївці з родинами вийшли на прогулянки містом. Наконець-то сніг, наконець-то зима прийшла в наш город. Нас снігом рідко балують. Так що раду. По дворі гуляла з друзями, катався з горки на санках. І мені подобається куча снігу, можна грати сніжочечки. Хочете, щоб далі так було? Да, так, звісно. Довольні, багато снігу, настроєння таке, як новогоднє. Как будто бы только первый день зимы наступил. Все остальное было осень, а это наступила зима. Хочется нормальной зимы, да. Хочется и чтобы морозец прошел, коронавирус, как говорится, немножечко приглушил. Но холодно есть, холодно тоже надоедает. Все в меру. Тим часом синоптики прогнозують поступове зниження температури. Найближчий тиждень буде до 15 морозу. Соцслужби вже розгорнули у кожному районі пункти видачі теплого одягу та гарячого харчування для безхатьків. До інших тем. Стрімко наближаємося до нового антирекорду. Сьогодні на Миколаївщині додалося 490 уражених ковідом. 10 людей не подолали хворобу. В обласному центрі плюс 274 інфікованих, лідери районних статистик, місто Южноукраїнськ, де за минулу добу підтверджений 41 новий випадок захворювання на коронавірус, Арбузинщина з 22 новими випадками та місто Вознесенськ, де ковід підхопили 32 людини. Сьогодні також маємо плюс 8 уражених пандемією медиків. Одужало за добу 398 пацієнтів. Миколаївщина займає перше місце по Україні по швидкості поширення коронавірусної інфекції. Про це під час брифінгу повідомив головний санітарний лікар області Володимир Кличко.
Середній показник захворюваності на COVID-19 на 100 тисяч населення по Україні складає 224 одиниці. В нашій же області маємо цифру 382. При цьому Володимир Клочко зазначив, що 70% усіх зареєстрованих випадків інфікування припадає на місто Миколаїв. Тобто в обласному центрі епідемічний показник як мінімум вдвічі гірше. Сподіваються медики наразі лише на позитивний ефект від локдауну, що триватиме по всій країні до 25 січня. Це інфекція, яка повітряно-крапельним шляхом передається. І ми розуміємо, що чим менш буде контактів між людьми, тим більше ми можемо запобігти саме розповсюдженню цієї інфекції. Обмеження, які вводяться, вони не задарма вводяться. Чим менше буде спілкування між людьми, тим краще можуть стати показники. Це однозначно. Вимагають переглянути ціни на газ. У Первомайську провели позачергове засідання сесії міськради і направили відповідного листа до президента та нардепів. Позачергове засідання депутатів призначили на старий новий рік. Попередньо разом з ініціативною групою від громади напрацювали звернення до центральних органів влади і винесли проєкт на розгляд сесії. Це рішення підготовлено, враховуючи соціальну напругу в громаді через значне підвищення тарифів на газ, послуги з розподілу природного газу, електроенергії та з метою недопущення ще більшого недоволення громадського суспільства, вирішили таке направити звернення. У тексті зазначили, що в нинішніх реаліях підняття тарифів – це додатковий фінансовий тягар для громади. Тож центральна влада має встановити мораторій на підвищення будь-яких тарифів. У документі прописали ще ряд вимог. Пропозиції ж активістки Людмили Козлової щодо скасування не лише січневих тарифів та впливу на Миколаївгаз вислухали, але не прийняли. Є питання ще стосовно того, наша акція «Миколаївгаз» застосовує сьогодні при нарахуванні вартості газу коефіцієнт доведення до стандартних умов споживання, як він називається. Хоча нормативні акти на сьогодні забороняють застосування цього коефіцієнту, нарахування ведеться. Деякі люди, не знаючи, що можна не сплачувати цей коефіцієнт, вони платять те, що нараховує газ, а те Миколаївоблгаз. Ми не можемо Верховній Раді казати вплинути, примусити, і тому подібне. Не можна перевірити або обмежити рентабельність і тому подібне. Я пояснюю. Тому що ми працюємо в юридичній площині. Ми державні, так як і всі державні органи, органи місцевого самоврядування. І ми повинні притримуватися чіткої юридичної позиції. Ще трохи подебатувавши, депутати прийняли звернення, щоправда, з техніко-юридичними правками. Також народні обранці підтримали ще одну комунальну пропозицію. Звернутися до Кабінету міністрів з проханням щодо надання всім водоканалам України, в тому числі міста Первомайська, щодо пільгової електроенергії не менше 50% від загального тарифу. Наостанок депутати звернулись до центральних органів влади щодо послаблення карантинних заходів для підприємців. Наталія Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». Звернення до уряду з приводу тарифів направила і голова Миколаївської обласної ради. Ганна Замазеєва просить прем'єр-міністра повернути пільги на електроенергію жителям 30-кілометрової зони біля Южноукраїнської атомної електростанції. Нагадаємо, 28 грудня минулого року уряд схвалив постанову Кабінету міністрів про єдину фіксовану ціну на електричну енергію для побутових споживачів. Тож жителі так званої небезпечної зони, які раніше сплачували за світло на 30% менше, тепер на рівних умовах з іншими, без компенсації за проживання у зоні ризику. З огляду на те, що тариф на електроенергію ще й виріс з початку року, людям доведеться сплачувати в рази більше, ніж вони платили до цього. Миколаївська обласна рада просить Кабмін переглянути своє рішення повернути пільговий тариф для населення селищ та міст супутників радіаційних установок та навіть збільшити пільги до 70%. Моя позиція по цьому питанню незмінна. Збереження пільгового тарифу на електроенергію для жителів 30-кілометрової зони біля АЕС вкрай важливе. Тому вже сьогодні підготовлено, якнайшвидше буде направлено листа до прем'єр-міністра України з обґрунтуванням важливості продовження реалізації пільгового тарифу. Адже це, перш за все, соціальна відповідальність влади перед своїми громадянами.
Розірвати договір оренди землі достроково. Депутатам запропонують повернути у власність громади ділянку під ринком Клаксон, що належить родині депутата Миколаївської міськради багатьох попередніх скликань Анатолія Дюміна. Черговий скандал навколо ринку на космонавтів розгорівся наприкінці минулого року, коли стало відомо про будівництво на його території капітальних торгових павільйонів. Самозабудова без дозвільних документів і дала привід для дострокового розірвання угоди на оренду земельної ділянки, що була відведена під ринок до 2029 року. Проєкт рішення вже підготовлено та оприлюднено на сайті міськради. Профільна земельна комісія його розглянула та виноситиме на сесію з пропозицією підтримати. Продовжуємо випуск. Емоції під контролем. Скульптури, що уособлюють людські почуття, встановлені активістами поблизу Соборної площі, тепер цілодобово в полі зору відеокамер. Яскраві кольорові фігури на газоні, що прилягає до Соборної площі, платформа «Мрій дій» за власний кошт встановила минулого року. Арт-об'єкт, що за задумом мав передавати різні людські почуття, саме їх викликав у громадськості. Від обурення та неприйняття до цікавості та захоплення. Не оминули фігури своєю увагою і вандали. Автори ідеї вирішили убезпечити своє дітище та так само власним коштом встановили на майданчику відеоспостереження. Камери було виведено в режим онлайн на Ютубі та підключено до системи безпечі. Місто. Останнє наразі включає трохи більше сотні камер на вулицях Миколаєва. Цього року планується щонайменше подвоїти дану кількість. Окрім цього, у 2020-му в навчальних закладах, дитсадках та школах було встановлено понад 400 відеокамер, що також увійдуть до загальної мережі. І наостанок. Свято Василя та Маланки – просто неба. Миколаївські пластуни защедрували містянам на Старий Новий рік. Як все відбувалося, бачили наші кореспонденти. Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ось так радісно та завзято миколаївські пластуни прокрокували головною вулицею обласного центру до площі Соборної. Там під ялинкою защитрували містянам. Кожного пластуна була своя роль у дійстві. Для образів навіть створили костюми. Я виступаю у ролі Янголятку, а оця зірка – це зірка, Віфлеємська зірка, це зірка, яка перша засвічується на небі, і це знак, який ми розуміємо, що треба сідати за столу та їсти кутю. Приєдналися до щедрування і батьки пластунів. Цю ідею з пішою ходою та піснями радо підтримали. Дуже добре, що зараз об'єдналися більше дітей, і дітям це, звісно, із виховною метою. Вони співають українські пісні, вони вчаться, коли готувалися, вчили українські традиції цього свята Маланки і Василя. І, звісно, дарувати трохи своє добра і любові. Виконували щедрівки як загальновідомі, так і автентичні. Ми в Старий Новий рік несемо нашим миколаївцям позитив, радість, а головне – традиції наші українські. Адже наші, взагалі, пластуни, вони тими живуть, що плекають українські традиції. І сьогодні ми співаємо щедрівки, щедруємо і бажаємо всім радості і добра, всім миколаївцям. Перехожі від побаченого у захваті. Дуже цікаво, нам понравилось. Малышу він взагалі прям заслушався. Да? Ти слышав? Помаши привіт. Привіт! Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». І це були всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти. Більше відео на нашому YouTube-каналі, а також у Фейсбуці. А я бажаю вам всього найкращого і будьте здорові!